записали бесіду з гуртом Пуща, львівським гуртом Пуща. Це гурт, який грає веб. Це дуже якісна, на мій погляд, бесіда, і це перший звукоряд, який за 3 роки був записаний українською мовою. На мій погляд, це дуже значима подія. Час від часу і заради кого ви виходите на сцену? Чорт. Ну, не знаю, я не думала про сцену як сцену в плані площадку для виступів. Просто це як підсумок певних дій. І ми просто зробили для себе певний підсумок, і є можливість якось поділитися. І хто хоче, той приходить і оцінює. Ну, не те, як оцінює, просто спостерігає наші підсумки, і в них відбувається якась певна рефлексія. Можливо, якось так. Ну, це суто в мене. А чому у вільному просторі, у соціальних сетях так мало вашого, нащадків вашої творчості? Чому тільки на Бендкемпі тільки 2 композиції, якщо я не помиляюсь, Спліт? І це стосується тому, що ви не можете доробити ваш повний метр, повний альбом, чи якісь інші причини всього цього? Просто в процесі. Якщо я не помиляюсь, початок вашої творчості – це 2019 рік. Для людей, ми зібралися в кінці 18-го, здається, 18-й. Та походу, так. Ми в 3 були без баса. Без баса. Ну, перша ваша композиція в Бендкемпі – це літо 2020 року. Ого. Це розгар пандемії, це… тому… Таке питання. Ви не відчуваєте в цій ситуації, що ви як гурт пандемія така, яка може свій альбом, запис свого альбому розтягнути на весь час пандемії, там, мабуть, до 2023 року? Все можливо, чому б і ні. Просто якось в цьому контексті ми не розглядали, типу, як пандемія, і вже як просто як вийшло так. Як запланувала, а ми як не прикріпляли до пандемії, так співпало. Так само, як ми, здається, 13-го Спліт, 13 листопада тоді було, чи жовтня. П'ятниця 13-те було. Здається, якась така. І ще хтось в коментарях на Бендкемпі написав, що забавно, а що буде. Чи то, я вже не пам'ятаю. Ну, то якась така дата була, що хтось подумав, що, можливо, ми до чисел прикріплені. І тому ми як дропаємо в такі ситуації, які під'єднані. Але ми просто видаємо і все. Коли вам буває дійсно страшно на сцені чи в процесі запису ваших творів на студії, це перше. І що для вас взагалі жах? От жах екзистенційний і фізичний. А можна питання теж задавати? Просто, а чому до цього почуття прикріпилося? Можна на те? Окей, в тебе було таке відчуття, коли ти прослухав, в тебе було відчуття страху якогось? Одного разу я вас бачив, здається, у серпні, мабуть, на фестивалі Seaside. А, Seaside. Виграли. І мені це здавай, я сприймаю Black, да. Мабуть, там як Death Heaven, да? Є такий гурт. І мені здається, що сьогодні Black або страшний, або тінейджерський. І мені було якось
хоча мені вже немало років, було якось страшновато. Ну, я можу казати тільки зі своєї сторони, чисто суб'єктивно. В мене немає такого типу почуття страху, і я не хочу, щоб в когось воно виникало. Типу, спеціально я цього не роблю. От так от. І кльово взагалі, що люди відчувають щось стосовно того дійства, що відбувається, коли ми виконуємо те, що робимо. Багато хтось, хто каже, ну, багато людей діляться своїми емоціями. Добрий день. Багато людей діляться своїми емоціями і розповідають, які в них різні бекграунди і чому саме так вони почувають себе, коли нас прослуховують. Це досить цікаво. І саме як почуття страху – це дуже популярне. Я не знаю, чого людям страшно якось отак от. Мені не страшно. Ну, мені буває може, соромно. Чого не буває страшно? Давно не було такого почуття, якось істинного страху. Що ти? Хоп, і такого заціпеніння давно не було. Так от. Буває просто більше почуття в мене, сорому. Отак, мені стидно буває. Отак от. Мова, якою ви співаєте, це суто ваш вибір, чи якісь посилки для цього є? З однієї сторони, мені здається, що це якби наш вибір. Мій вибір. Але враховуючи досвід і якесь джерело, яке було до того моменту, ну, всяке може бути. Всяке може бути в плані, що другий варіант, перший варіант – це то, що ми придумали, а другий варіант – це воно може, це якось не на підсвідомому рівні, якось так мені здається. Помріємо. Якщо буде 2022 чи 2023 рік, і ви будете виступати, мабуть, у Польщі, допустимо, що ви зможете показати тому глядачу, який вже наївся всього, на ваш погляд? Ну, мабуть, чи Німеччина, чи Австрія, чи Угорщина? В плані показати різних вигляду. Показати себе. Ви ж розумієте, що якщо ви виступаєте в Києві чи в Одесі, угу. Якщо ви виступаєте в Варшаві, це зовсім інший слухач. І слухач, який приходить на ваші виступи сьогодні чи, мабуть, завтра, це, ну, якось на русском, неіскушений. А якщо ви будете виступати вже, мабуть, там у Мюнхені чи у Берліні, допустимо, то там, як би, прийдеться удивляти. У мене немає такої задачі. Я не знаю, що буде. А є задача виступати за кордонами України, мабуть, у Європі, у майбутньому? Просто, напевне, прикольно було б, якби це було б реальністю. Спробувати, якщо, то було б непогано. Спробувати якось, а глобальних планів, таких наполеонівських, то немає, типу, там план і чук-чук-чук, щоб записати. Треба поїхати, такого немає. Ось так. І, окей, якщо це розділити на декілька штучок, планів немає, але це було б досить непоганим експеріенсом спробувати, але ми поки ми стільки робимо матеріал і пробуємо так от себе. А здивувати? Не знаю. Я просто, ну, спеціально якось робити вимушено, вимагати себе. Ну, мені якось не хочеться накалятися самій і не знаю, мені просто здається, що просто я хочу робити, і я це роблю. Якщо я буду себе накаляти, то в мене чесно ніколи не вийде. То
того так і когось там спеціально дивувати, я теж не хочу. І... Певно, акцент більше на щирості виходить. Типу, якщо намагатись зробити це штучно, то воно не завжди заходить, і люди якось це відчувають, якщо це робити просто максимально не всупереч собі, а якось подавати це щиро від себе, тоді воно, мабуть, можливо, десь там до когось дійде, якось зачіпить. Дякую. Останнє. Чого вам не вистачає в Україні в музичній індустрії і в соціальному плані, як громадянам цієї країни? Постійно, останні роки. Тофу. Тофу. Чого тофу тільки в Сільпо продають? Так, це як громадян. Ні, ще в Єдесі. Не розумію, є в Львові? Ні, нема. Нема в Єдесі. Одеса, Харків, мабуть. В них є інтернет, крамниці. В Ашамі ще є, він дорогий. А, ну, у Сільпо. Ну, то, але Сільпо не посюди. Так, це така. З музикою, типу, якось так виходить, що з одного боку кльово, бо є дуже багато груп, ну, може, скажімо, там різний рівень групок, але групки є, і вони з'являються, і це кльово. Але існують, знову ж таки, проблеми, щоб це все якось зорганізовувати в якісь концерти, в якісь, не знаю, події, що-небудь. Треба трошки прикладати зусиль, бо це, типу, не так просто. Треба, ну, часом, типу, там в мінус попадати з тим і, типу, вкладати багато енергії в це і таке. Ну, це якщо з таких, типу, негативніших сторін. Але якщо є бажання, я думаю, що це завжди виходить так чи інакше. Таке кльово побільше, типу, підтримувати якусь локальну сцену, типу, намагатися якось допомогти там, чим можна, всім групкам, яких ми знаємо, там, можливо, яких будемо знати, типу, триматися якось разом і намагатися це все діло разом просувати, було б таке, такі думки на майбутнє. Що знаєш, що ти хочеш сказати? Не знаю, просто, ну, я зі своєї сторони намагаюсь, ну, не примусово, просто мені хочеться знайомитися, спілкуватися, там, підказати, то, ну, взагалі не складно. І я не сідала і не думала, чому це так відбувається. Я просто, якщо я хочу знайти, то я знаю, що я знайду в Україні людину, людей, гурт, стиль, ну, взагалі, подкаст, книги, переклади. То взагалі не складно, мені здається. Просто якщо захотіти, то можна купу всього знайти і якось і не бідкатися. Крім того. Ну, це так. Але то я собі таке смішненьке придумую. Я і тофу часто не їм. Дякую. Все, кльово. Вам дякую. Так.